До Вінниці завітала делегація з Коломиї. Серед гостей – міський голова Богдан Станіславський, три його заступники, керуючі справами виконкому та три начальники управлінь. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Знайомство з нашим містом розпочали з цілодобової варти та ситуаційного центру. А ще зустрілися з мером Сергієм Моргуновим та його заступниками. Обговорили питання, в яких Вінниця є прикладом для багатьох міст України. Головна ціль візиту – обмін досвідом та можлива подальша співпраця. Делегація перебуватиме у місті протягом 2 днів. Коломийська делегація також показала своє зацікавлення в питаннях будівництва житла, в тому числі для військових, роботу індустріальних парків, доступ до міжнародних кредитних програм. У рамках візиту, серед іншого, запланована зустріч із представниками профільних департаментів, де гості можуть більш детально ознайомитись зі структурою та організацією їх роботи. Ми робимо через програму муніципального житла, а це не видача безкоштовно квартир, а це іпотека, відповідні програми. Якщо, наприклад, сьогодні на ринку житла, первинному ринку житла в місті Вінниці, там ціна за квадратний метр там в пределах 37-40 тисяч гривень, то ми, наприклад, будуємо за 22. UPC Group як зайшла, вони шукали земельну ділянку, вони постукались в кабінет, ми їх, як кажуть, взяли і не відпустили, да? Отаким чином. Потім вони вже коли з кимось спілкуються в своєму середовищі, ну, от, крім того, що ми свою роботу якусь там проводимо, промоцію там, міста, ну, от, вони на своєму, я кажу, на своїй мові вже пояснюють, що тут ноль корупції, тут ніхто нічого ні за що не бере в них, там, що вони заходять там. А тут роблять отакі там, речі для розвитку інфраструктури, от, комфортність міста там, і так далі. Це комплекс питань.